Я надаю слово професору Стоєвій. Вона веде А я зараз надам секцію слово наступну. зараз професору Мозговій Галині Петрівні з докладом «Кашель у дітей. Сучасні підходи до терапії». Так? Ну, добре. Добре. Ага. Що скажу? Так. Доброго дня ближче. І зараз я хочу знову повернути вас до вірусної інфекції. Після таких цікавих доповідей, коли так ми посиділи всі, і одна думка, як страшно жити. Але зараз ми повертаємося знову до вірусних інфекцій і ще раз повертаємося до проблеми кашлю. І Галина Володимирівна вже дуже ретельно розібрала патогенетичну терапію, і я просто зупинюсь на деяких таких аспектах симптоматичної терапії. І я хочу почати свою доповідь з такого відомого вислову Нобелівського лауреата в галузі літератури, який в свій час сказав, це Іво Андріч, він сказав, що у світі є 3 речі, які неможливо приховати. Це бідність, любов і кашель. І тому ми знову повертаємося до такої великої проблеми і до такого великого симптома, я не знаю, як сказати, щось він не переключає. Ага. І починається все з вірусної інфекції, як ми всі добре знаємо, і починається з розвитку запального процесу, і який в кінці кінців приводить до формування основної симптоматики вірусної інфекції, в тому числі і до кашлю. І таким чином при запальному процесі мукоциліарний кліренс не справляється з виведенням мокроти. І кашель стає єдиним ефективним механізмом очищення дихальних шляхів. І ви добре знаєте, що це мультидисциплінарна проблема, і що вона може супроводжувати понад 100 хвороб у дитячому віці, серед яких пальму першості тримають хвороби дихальних шляхів інфекційного генезу. І на цьому слайді я хочу показати, це основні механізми захисту дихальних шляхів. І бачите, що кашель – це не тільки симптом захворювання, а це і захисний механізм з другого боку. І я хочу зупинити так кілька ваших хвилин на нейрофізіології формування кашлю. Ми всі з вами пам'ятаємо, що все починається з подразнення рецепторів дихальних шляхів. І з точки зору нейрофізіології утворюється такий електричний імпульс, потенціал дії, якщо ми пам'ятаємо, і цей потенціал дії по аферентних волокнах досягає довгастого мозку, кашльового центру. І там формується відповідь. І ця відповідь по еферентних шляхах досягає виконуючих органів, а це м'язи діафрагми, м'язи грудної клітини, брюшного пресу, гортані і утворюється кашель. І таким чином просто зупинилася на такій нейрофізіології, щоб згадати, як же він утворюється, і показати його захисний механізм. З'являється кашель, як ми всі добре знаємо, на 2-4 день після початку захворювання, і він може бути сухий, непродуктивний у результаті подразнення слизової оболонки дихальних шляхів і може бути вологим. І що стосується вологого кашлю, то основною його ознакою такою головною це є наявність чи утворення патологічного бронхіального секрету, мокротиння, який має певні свої реологічні властивості. І от саме запальний процес змінює властивості нормального бронхіального секрету. За рахунок чого? За рахунок посилення секреції слизу келихоподібними клітинами, за рахунок змінення фізіохімічних властивостей бронхіального секрету, збільшення її в'язкості, порушуються коливальні рухи війок миготливого епітелію, руйнуються вії миготливого епітелію і знижується синтез сурфактанту, а за рахунок чого зменшується ковськість слизу. Але якщо ми будемо казати про мокротиння в дихальних шляхах, то треба згадати, що це не тільки джерело подразнення рецепторів слизової оболонки, а це ще й живильне середовище для росту бактерій та вірусів. І ще це фактор, який порушує трофіку слизової оболонки. А таким чином, за рахунок цього він підтримує запалення, він підвищує реактивність бронхів і погіршує функцію зовнішнього дихання.
Таким чином, кашель – це наслідок, перш за все, порушення мукоцилярного кліренсу. І в цьому сенсі ще раз хочу нагадати, вже Галина Володимирівна казала, що ми повинні всі знати, що чим менша дитина, чим важче їй відкашляти мокротиння за рахунок її анатомофізіологічних властивостей, про які вже казали. Це і гіперкрінія, це і слабкість дихальної мускулатури, і це притаманна саме дитячому віку ваготонія. І у нас таке з'являється риторичне питання, що ж робити у цьому сенсі, коли ми маємо вологий кашель. Таким чином, якщо ми маємо вологий кашель, то перш за все метою призначення нашої терапії є це розрідження існуючого мокротиння, посилення синтезу рідкого мокротиння і підвищення ефективності відкашлювання. Це основні завдання, коли ми маємо діло з вологим кашлем. І враховуючи алгоритм вибору засобів при вологому кашлі, перш за все, якщо ми маємо в'язке мокротиння в достатній кількості, то ми призначаємо муколітики. І основна дія, точка прикладання муколітиків – це бронхіальний слиз. І в основному, якщо ми кажемо взагалі всі муколітики, то муколітики перш за все викликають деполяризацію і руйнування мукопротеїнів і порушують зв'язок між полісахаридами слизу, за рахунок чого відбувається розрідження мокротиння. Також йде розрідження мокротиння за рахунок стимуляції серозних клітин, і тому вирівнюється співвідношення між серозним і слизовим компонентом мокротиння. І я хочу зараз нагадати, що в нашій країні використовуються основні 4 групи муколітиків. Це карбоцистеїн, ацетилцистеїн, бромгексин і похідне бромгексину амброксол. І в цьому сенсі я хочу зупинити вашу увагу на оригінальному препараті амброксола, препараті лазолван. Препарат лазолван, і тут я хочу дати до вашої уваги представити дослідження. Це нашого знаного фармаколога, ви її вже бачили на цій конференції, це Зайченко Анна Володимирівна. Це дослідження її 2016 року, яке довело, що у теперішній час жоден генерик, який містить амброксол, в Україні не пройшов тест на біоеквівалентність лазолвану. Ось таке цікаве дослідження. І тепер хочу зупинити вашу увагу на основних китах його ефективності. Це 3 кити. Перший кит – це розріджує. Лазолван розріджує мокротиння та зменшує його в'язкість, що дуже головне, не збільшуючи його об'єм. І тому застосування його не призводить до ефекту затоплення та заболачення. Щось все зникло. Зовсім. Зникло щось. Ну, то так. Другий ефект. Зникли чомусь. Так, другий ефект. Другий ефект – це очищує, лазолван очищує. Він полегшує природний процес очищення бронхів, відхаркувальний ефект. І третій кит лазолвану – це лазолван захищає. Таким чином, лазолван захищає, за рахунок того, що відбувається, він стимулює синтез сурфактанту, він захищає нашу бронхолегеневу систему. І тут я хочу наголосити на тому, що це якраз, це відноситься до бромгексину, і так як лазолван – це похідне від бромгексину, це єдині муколітики, які стимулюють синтез сурфактанту. І ви добре пам'ятаєте всі, а сурфактант має певні свої можливості і властивості, скажімо так. І перш за все, це його захисна функція, дуже добре нам відома. Він попереджає проникнення в клітинну епітелію патогенних мікроорганізмів. Це його дренажна функція, за рахунок лазолван забезпечує транспорт чужородних частинок з альвеоли бронхів. А за рахунок того, що він стимулює синтез сурфактанту, він підвищує ковськість мокротиння. І лазолван посилює місцевий імунітет. Він підвищує активність макрофагів та рівню імуноглобуліну А. І ще є такі цікаві ефекти. Це дослідження останніх років, які показали, що він має місцево анестезуючий ефект. Тому що коли пацієнти з фарингітом, які приймали лазолван, в них відмічалось зменшення болю та почервоніння у горлі. Також відмічається, що поєднане призначення
призначення лазолвану та антибіотиків збільшує їх концентрацію в осередку ураження. Тому він підвищує ефективність протимікробної терапії. І ще таке було дослідження, яке довело, що він знижує адгезію мікроорганізмів та руйнує біоплінків, що сприяє підвищенню також антибактеріальної терапії. Таким чином, основною потужною його дією, це такі дві потужні дії, це секретолітична дія, розрідження трахеобронхіального секрету шляхом розщеплення кислих мукополісахаридів, це посилення продукції рідкого секрету і нормалізація співвідношення серозного і слизового компоненту, і це зниження в'язкості мокротиння за рахунок посилення вивільнення лізосом з кліток клара. І його секретомоторна дія за рахунок збільшення вмісту серозного секрету і виділення поверхностно-активної речовини сурфактанту. І також доведено, що лазолван підвищує рухову активність миготливого епітелію і таким чином за рахунок чого збільшує мукоцілярний транспорт. І я хочу наголосити, оце дослідження 2008 року, є 2011 року дослідження, які дають так звані нові ефекти оригінального препарату амброксолу, препарату лазолван. Це помірна протизапальна дія за рахунок інгібування інтерлейкінів і туморно-критичного фактору, помірна протинабрякова і знеболююча дія за рахунок інгібування серотонину та гістаміну, помірна антиоксидантна дія за рахунок інгібування вільно-радикальних процесів і помірна противірусна активність. Що стосується доказової бази, то у оригінального препарату амброксола лазолвану вона дуже потужна, і з загальної бази можна вибрати 92 дослідження, які можуть бути використані для оцінки клінічної ефективності оригінального амброксолу при лікуванні гострих і хронічних захворювань, як нижніх, так і верхніх дихальних шляхів. От на цьому слайді я зробила такий колаж, це публікації за 2017 рік. І ці публікації доводять, що застосування препарату лазолван збільшує концентрацію антибіотиків у бронхолегеневому секреті. Застосування лазолвану ефективно знижує частоту і інтенсивність кашлю. Застосування лазолвану ефективно зменшує кількість і в'язкість мокротиння. І ще, що цікаво в цьому сенсі, що ми добре знаємо, що муколітики дітям можна призначати з 2 років, а в деяких випадках, коли ми маємо діло з фітопрепаратами, це з 3, а навіть з 4 років. І в цьому сенсі я хочу сказати, що препарат лазолван – це муколітик єдиний, який може призначатися до 2 років. І таким чином його переваги. Він призначається у дітей різного віку, навіть у недоношених, для посилення вироблення сурфактанту. Крім того, практична відсутність значущих лікарських взаємодій. Це значить, що можливість призначення у пацієнтів з різною терапевтичною патологією. І взагалі оригінальний амброксол входить у перечень так званих життєво необхідних засобів. Це засоби, ефективність і безпечність яких відповідає ціні. І на цьому слайді ви бачите лінійку препаратів лазолван для пацієнтів різних вікових груп, але я сьогодні хочу зосередити вашу увагу на сиропах, і не тільки, але не тільки на сиропах, а хочу зосередити увагу на розчині для інгаляції і для перорального застосування. Чому? Тому що розчин може використовуватися інгаляційним способом. І саме хочу акцентувати увагу на небулайзерній терапії. Чому? Ви добре знаєте, але це дуже швидка доставка на велику поверхню дихальних шляхів, верхніх дихальних шляхів, і це доставка активної речовини у точку орган-мішень верхніх і нижніх дихальних шляхів. І це доставка активної речовини в найдрібніші
бронхи і альвеоли. І що стосується саме переваг лазолвану для інгаляції і для перорального застосування, це те, що його можна давати дітям до 2 років. Його прийом не залежить від прийому їжі. Його можна використовувати у всіх сучасних інгаляторах, крім парових. І його можна змішувати з фізіологічним розтвором у пропорції 1 до 1. І таким чином, за рахунок муколітичної, секретомоторної, сурфактант-стимулюючої, мукокінетичної дії, він забезпечує протизапальну, антиоксидантну і імуномодулюючу дію. А проще кажучи, він просто полегшує виведення мокроти із дихальних шляхів. Дякую за увагу. Дякуємо.